Доброго вечора. В ефірі Суспільного телевізійний проект «Дебати Миколаїв». Раз на тиждень ми збираємось у цій студії, щоб обговорити соціально важливі теми, які турбують сьогодні суспільство. Тема сьогоднішньої дискусії – спроможна територіальна громада, об'єднання чи самостійність. Чи потрібно та вигідно громадам об'єднуватись, чи краще жити самостійно? Про це ми сьогодні будемо говорити в нашій студії з нашими спікерами. А я їх вам представляю. Це Юрій Заволока, голова Бузької об'єднаної територіальної громади Вознесенського району, та Андрій Ботанін, голова Мішково-Погорілівської сільської ради Вітовського району. Об'єднання – це все-таки велика перспектива, і я за таке об'єднання, тому що, як ми бачимо, децентралізація – це одна з успішних реформ. Коли йдеться про реформи децентралізації, це завжди сподівання на щось краще, на щось нове, на щось таке реальне і перспективне. Об'єднуватись або не об'єднуватись – це, скажімо так, справа індивідуальна, і в кожному випадку треба підходити до цього комплексно і вивчати кожну ситуацію окремо, на мій погляд. Я хотів би зауважити, що якраз об'єднання відбулося добровільно. Тобто якраз і було те вирішене питання, що люди самі вирішили, що ми об'єднаємося і попробуємо себе в новому форматі. Я думаю, що люди зараз цими всіми аспектами, які пройшли, задоволені. Нам були надані перспективні плани, так, які, на думку фахівців, економістів, і були найбільш приємливіші для наших регіонів, районів, сел, селищ. Але ж сталося не так, як гадалося. Люди для себе бачили трошечки інакше, і, скажімо так, наш перспективний план не співпав з думкою громади. Дуже було б тяжко сказати, що хтось був готовий до такого об'єднання і хтось розумів, що воно під собою, який це буде формат. Але ти коли ризикуєш, як то говорить, не ризикуєш, не п'єш шампанського. Так. От у нас так і вийшло, ми пішли, ми ризикнули, і в принципі, я думаю, що у нас багато чого вдалося, але багато чого ми виправляємо в процесі своєї діяльності. Районна адміністрація дуже так наполеглива, позбавлялася своїх обов'язків, все ж хотіла зробити перспективні плани і створення чотирьох громад. Була певна навіть така пресингова позиція про те, що це добре, це класно. Але ж, знову ж таки, люди стали на заваді цій реформі, на заваді в лапках, але ж утрималися від такого, скажімо так, бистрого перебігу подій. Ми все ж таки хочемо приєднати їх до себе для того, щоб наша громада була не тільки міцною в економічному плані, а й в кількості населення. І ми хочемо розвивати ті території, і ті люди хочуть прийти до нас, адже вони бачать результати нашої роботи. Те, що ми не переглянули свої погляди, це 100%, тому що чим більше ми працювали і були поза об'єднанням, тим більше все ж таки ми розуміли, що щось потрібно в цій реформі, скажімо так, не докорінно міняти, але вносити якісь все ж таки вагомі корективи. Саме визначає громада. Нам передали ті можливості, де ми можемо визначати, як наша буде працювати освіта, як наша буде працювати медицина, як наші дитячі садочки працюють, як ми будемо займатися інфраструктурою. Тож, мій напрямок і моє таке вподобання, що децентралізація, я за неї, тому що вона приносить гарні результати, і на своєму досвіді можна показати багато перспектив, які отримала моя громада, утворившися в недалекому 2016 році. Так, дякую. Дякую за вашу позицію. Чи є коментар у вас? Є, звісно, коментар, тому що для нас, насамперед, ми всі розуміємо, що коли йдеться про реформи децентралізації, це завжди сподівання на щось краще, на щось нове, на щось таке реальне і перспективне. Але ж давайте будемо враховувати те, що завжди реформа робилася для людей і робилася разом з людьми. Тому найперше, що хотілося б зауважити, що ми ставимо за мету, кажучи, спроможність і успішність, тому що не завжди фінанси стають на голову ула, а є складова соціальна і складова, скажімо так, розбудовна для кожної громади. І об'єднуватись або не об'єднуватись – це, скажімо так, справа індивідуальна, і в кожному випадку треба підходити до цього комплексно і вивчати кожну ситуацію окремо, на мій погляд.
Так, тому... це, я вибачаюсь, Андрію, що вас трошки перев'ю. Це, ком, ви, це ваш коментар, це не позначення позиції, це так? Це коментар, мабуть, так, що це такий, Юрій. Довгенький такий коментар щодо позиції Юрія, так? А для себе особисто ми прийняли поки рішення не об'єднуватись, тому що була програма перед тим, як йти на вибори сільського голови, як йти у владу. Ми розуміли, була команда, яка розуміла, що ми хотіли би зробити, і тому прийняли для себе особисте рішення поки що не об'єднуватись. Так, добре. Це буде ваше позначення вашої позиції трохи пізніше, так не будемо зараз розкривати. Ремарка коротка. Ну, я хотів би зауважити, що якраз об'єднання відбулося добровільно. Тобто якраз і було те вирішене питання, що люди самі вирішили, що ми об'єднаємося і попробуємо себе в новому форматі. Я думаю, що люди зараз цими всіми аспектами, які пройшли, задоволені. Добре, дякую. Перейдемо тепер вже до позначення конкретної вашої позиції. Андрій, будь ласка. Розглядаючи реформу децентралізації, в допомогу нам і в доповнення нашого бачення цієї програми, нам були надані перспективні плани. Так. Які, на думку фахівців, економістів, і були найбільш приємніші для наших регіонів, районів, сел, селищ. Але ж сталося не так, як гадалося. Люди для себе бачили трошечки інакше і, скажімо так, наш перспективний план не співпав з думкою громади, особисто міського Погріла. Тому ми не ввійшли в об'єднання і, скажімо так, до сьогодні не скористалися цим правом добровільно об'єднатися в територіальну громаду. Вибрали свій самостійний шлях розвитку. Якщо можна, можна більш точно, що саме стало причиною того, що ви не погодились? Причиною того, що ми не погодились на об'єднання, стало те, що по перспективному плану ми повинні були приєднатися до селища міського типу Воскресенське. Центр був у них, але ж все-таки ми були бюджетоутворюючим і є на даний час бюджетоутворюючим селою, то люди цілком слушно зайняли позицію того, що якщо ми даємо кошти на це об'єднання, то ми і повинні бути центром. І тут були перші наші такі, скажімо, діаметрально протиположні погляди на це об'єднання. Дякую. Я хотів би запитати, я почув селище Воскресенськ, да, і Мішкове Погорілове, а яке співвідношення населення у вас? Рівні, досить рівні співвідношення, тому що у нас 6300 населення і 4 населених пункти в сільській раді. А у Воскресенську, якщо не помиляюсь, було там 6-700 або десь близько 7 своїх. Дякую. Зрозуміло. Як ви гадаєте, чи були готові на той момент, на момент прийняття цієї реформи громади, їхні керівники, місцеві мешканці до цієї децентралізації, як відповідальності за прийняття рішень, життя у нових реаліях та з новими повноваженнями, наприклад? Як ви гадаєте, наскільки готові були громади до цього перехіду саме в об'єднані територіальні громади? Ну, в загальному випадку дуже було б тяжко сказати, що хтось був готовий до такого об'єднання і хтось розумів, що воно під собою, який це буде формат. Але ти коли ризикуєш, як то говорить, не ризикуєш, не п'єш шампанського, так. От у нас так і вийшло, ми пішли, ми ризикнули і, в принципі, я думаю, що у нас багато чого вдалося, але багато чого ми виправляємо в процесі своєї діяльності. Так, зрозуміло. Будь ласка, Андрій. Зі свого боку ми не стали так ризикувати, тому що насамперед розуміли всю відповідальність. Громада у нас повинна була бути найвеличша, мабуть, що в Миколаївській області, одна з найбільших, 24 тисячі людей по перспективному плану і 14 сіл повинні були входити. Тому розуміли достатньо високу відповідальність за життя, скажімо так, доброї половини нашого району існуючого, тому дуже виважено підходили до цього. Скажімо так, перед початком процесу об'єднання проводилися зустрічі голів сільських рад між собою. Ми визначали, які пріоритети, які проблемні питання є в кожному селі, тому що потрібно було поєднати дуже складний процес. По-перше, дуже різні села з різною інфраструктурою, з різними напрямками праці, з різним баченням цієї реформи, з різним бюджетом кінець кінцем. Тому, провівши там 3-4 зустрічі, зрозуміли, що поки що ми не можемо одностайно вирішити концепцію і напрямок роботи, і утрималися все ж таки від
Я зрозуміла. А на вашу думку, як ви гадаєте, районні адміністрації та районні ради, вони готові віддати свої повноваження, ресурси територіальним громадам, Юрію? Ну, з моєї позиції, я думаю, що вони не готові. Все ж таки вони привикли, що вони є керівниками в своєму районі, в своїх адміністраціях, і дуже тяжко їх переконати, що віддайте це нам, ми будемо тут на місці розмовляти з людьми, а ви вже не потрібна ланка, яка займається хай чимось іншим. Адже якщо подивитися на попередні роки, то бачиш, що не все вони охоплюють, і вони не можуть так чітко розмовляти з людьми безпосередньо, як ми. Зрозуміло, дякую. Андрій? Ну, в нашому випадку якраз навпаки все відбувалося, тому що районна адміністрація дуже так наполегливо позбавлялася своїх обов'язків, все ж хотіла зробити перспективні плани і створення 4 громад. Тому тут була певна навіть така пресингова позиція про те, що це добре, це класно. Але ж, знову ж таки, люди стали на заваді цій реформі, на заваді в лапках, але ж утрималися від такого, скажімо так, бистрого перебігу подій. Зрозуміло. Дякую. Дебати тривають, ми переходимо до другого раунду. Його правила дуже прості. Ви можете поставити по 2 питання один одному. Андрій, будь ласка. Все ж таки хотілося б узнати, яка кількість вашого населеного, вашої громади і який хоча б середній бюджет на рік став в порівнянні з тим, що був до об'єднання? У нас кількість населення приблизно 4 тисяч. Статистика дуже стара, воно може мінятися і в плюси, і в мінуси. На 4 тисячі населення у нас бюджет став 30 мільйонів. При тому, що до об'єднання кожна сільська рада мала бюджет свій близько 4-4,5 мільйонів. Тобто, якщо провести математику, то у них було спочатку окремо там 9 мільйонів, можна грубо сказати, а коли ми об'єдналися, ми маємо власного бюджету 18 мільйонів і 12 трансфертного. Це на медицину і це на освіту. Так, ви отримали відповідь? Так, добре, без ремарки. Ок. Тоді ваше перше питання до Андрія. Юрія, будь ласка. Я хотів би запитати, що саме стримало людей до об'єднання, якщо ви рівні в кількості населення? Які ризики ви бачили в цьому? Ну, по-перше, не стільки ризики, ну, і ризики були деякі, тому що перед початком реформи декларувалося, що розподіл бюджету буде згідно чисельності населення, і пропорційно. І тому тут таких великих якихось там не було проблем з цим. Але ж якщо коли почали створюватися перші громади, то поправками Кабміну там було внесено, що розпорядником є безпосередньо голова об'єднаної тери громади, депутатський корпус і таке інше. І тому десь з таким, скажімо так, перестрахувалися трошки. Ну, це перше, що було. А по-друге, це все ж таки, що ми бюджетоутворююче село, яке не стало центром. Це стало основним таким от важелем в цьому процесі. Що, ну, дуже хотілося б змінити перспективний план і внести, і те, що зробити міжкооперативним центром, і тоді б я так гадаю, що проблем би з об'єднанням цієї громади не було. Але ж не можна було, реформа була нова, не скажемо, що сира, але недосконала, і тому на першому етапі там зміна перспективного плану – це було важке таке питання і майже неможливе, і тому наткнулися ми таку на непорозуміння деякі, і все ж таки процес, скажімо так, зайшов в ступор, в глухий кут. Може, трохи вточнення, а що саме, які саме непорозуміння, що завадило? Все ж таки те, що ми не стаємо центром об'єднаних громад. Ні, ну, а чому не змогли, наприклад, змінити? Ну, перспективний план на той період міняти, наскільки я розумію, не можна було. А чому? Я хотів би сказати, що перспективні плани – це якраз, можна сказати, що ними займаються районні ради. І окрім районних рад, воно переходить в підпорядкування обласної ради. Вони закріплюють остаточний варіант перспективного плану розвитку Миколаївської області по об'єднаним територіальним громадам. І перші етапи, коли пройшли, то це дуже така клопітка праця, яку потрібно було провести на районному рівні, а потім перейти на обласний рівень. І після обласного він йшов на затвердження до Кабінету міністрів України. Тобто, таким чином можна сказати, що цей етап не можна так швидко пройти.
не можна так швидко внести зміни. І коли навіть по нам питання було, то ми якраз проходили в цьому міжсезоні в етапі, щоб змінити все-таки перспективний план. Скільки вам часу знадобилось, щоб змінити цей перспективний план? По перспективному плану, я так близько скажу, півроку, ми, мабуть, ходили між цими інтересами, що ми йдемо до іншої громади, а ми заходимо або в міську громаду, або самостійно існуємо. І проводилися комісії, де все-таки ми доказали свою спроможність і нам дали добровільно об'єднатися, адже так вирішили люди. Добре, дякую. Переходимо до другого питання. Андрій, ваше питання, друге питання до Юрія, будь ласка. Воно прогнозувалося дещо пізніше, після деяких хоча б ремарок, тому, скажімо так, які найближчі плани на майбутнє для громади? Чи плануєте ви по масляній плямі приєднатися ще до когось, чи до вас є пропозиції об'єднання? Наскільки вдалою, скажімо так, забігаючи наперед, запитаю. Ну, я хочу сказати такі речі. Ми все-таки громада була спроможною, але в нас маленька кількість населення і лише об'єдналось 2 сільських ради. Ну, після того, як ми пропрацювали 2 роки, то ми вийшли на ближайші сільські ради, які з нами межують, і вони дали нам згоду, і ми все ж таки хочемо приєднати їх до себе, для того, щоб наша громада була не тільки міцною в економічному плані, а й в кількості населення, і ми хочемо розвивати ті території, і ті люди хочуть прийти до нас, адже вони бачать результати нашої роботи. Зрозуміло. Нема питань. Нема питань. Це було друге питання. Тепер, будь ласка, Юрій, ваше питання друге. Я хотів би запитати, от ви сказали про кількість населення, да, що у вас, може, всі поставляються факти. Ви вже бачили, як працює ця громада. Вона, мабуть, створена в 2016 році. Чи от не переглянули ви свої зараз плани на ближайше майбутнє по поводу об'єднання все-таки з тою існуючою громадою, чи все-таки хочете окрему громаду свою? Ну, то, що ми не переглянули свої погляди, це 100%, тому що чим більше ми працювали і були поза об'єднанням, тим більше все ж таки ми розуміли, що щось потрібно в цій реформі, скажімо так, не докорінно міняти, але вносити якісь все ж таки вагомі корективи і в саму суть роботи, і в її, скажімо так, зміст. І для себе розуміємо зараз, що оскільки ще навіть по Миколаївщині 173 громади не об'єдналися, то все ж таки хотілося б, щоб дослухались до таких великих сел, як наше, з кількістю населення, яке перебільшує навіть створення громади, і по спроможності, і по бюджетоутворенню, щоб все ж таки як добровільні і як ставимо за мету саму реформу, то надавали все ж таки певні повноваження, а ще б кращі преференції об'єднаних тергромадам, якщо ми все ж таки проходимо екватор і пройшли вже часовий в реформуванні країни, то, мабуть, що надати би можливість нам все ж таки самостійно спробувати це автономне плавання таке, а потім вже по результатам приєднати села, які були, або самим доєднатися. Все ж таки змінювати перспективні плани, все ж давати таким громадам можливість самостійно дебютувати в цьому процесі. Але, на жаль, поки що не почуті. Може, є ремарка, можливо, Юрій? Це, можливо, таке доповнення або запитання. Чи прораховували ви свій бюджет в форматі об'єднаної громади? Так, ми прораховували, тому що все ж таки категорично населення поки що не згодно об'єднуватися в тому перспективному плані, який є, тому що, насамперед, дуже велика територія, дуже велика кількість сіл, різних сіл. Села, знову ж скажу, по своєму наповненню, по своєму баченню цієї реформи. Тому, як перспективу, як запасний такий варіант, у нас залишається все ж таки об'єднання з нашими сусідами і бувшим нашим совхозом, який був у нас спільний, міжкооперативом, це Каравелівська сільська рада. Ми прораховували бюджет, який буде у нас при об'єднанні, то це дуже спроможна і потужна буде громада. Але ж ми сьогодні розуміємо всю відповідальність за той процес, який є, тому що залишилось з району, з 21 сільської ради, з 21 сільської ради залишилось ще 9 ті, що не об'єдналися в громади. І розуміємо всю відповідальність за цей процес, тому що, об'єднавшись сьогодні з Каравелівською сільською радою, ми автоматично, в принципі, руйнуємо районну адміністрацію і районну раду.
А це і соціальні програми, це і освітні програми, це і пожежна охорона, це і терцентри, соціальний захист. Тому до кінця року це 100%. Ми будемо вже дотягувати цей процес, щоб закінчити те, що було на початку року заплановано районною радою. Зрозуміло. Без коментарів? Да, поки ми затримаємося. Добре. Другий раунд дебатів завершено. Нагадаю, що сьогоднішня тема – спроможні територіальні громади, об'єднання чи самостійність. У студії Юрій Заволока та Андрій Ботанін. Зараз я пропоную вам відповісти на питання, які підготувала наша редакція, наші журналісти, та від глядачів, користувачів соцмережі Facebook, які підписуються на нашу сторінку телеканалу «Миколаїв», так коментують всі пости та ставлять питання саме до майбутніх учасників дебатів. Ніна Піщанська пише у Фейсбуці: «Децентралізація призводить до закриття сільських шкіл, бо на наших дітей тратиться дуже багато грошей. Ось вам і заможні, і самостійні». Прокоментуйте, будь ласка, цю думку. Ну, я б хотів би сказати, що це вже питання не до самої децентралізації, адже децентралізація не передбачає, щоб це було закриття шкіл, а це вже питання в відповідності тої школи до вимог, які ще стоять перед молоддю. Адже якщо це школа з маленьким відсотком наповнення, там 40-50 чоловік, 27 чоловік, для них потрібно вчителі. Не кожен вчитель, він має профільне своє завдання. Можливо, десь поєднати можна там хімію, біологію, але ж, відповідно, все одно на цих 27 учнів потрібно там 20 вчителів. І це вже передбачається, що потрібно затратити кошти на цих вчителів. І не є тим фактом, що вони нададуть якісну освіту, бо там одна-дві дитини чи або 5 тих дітей в класі. Тож, таким чином, це питання вже назріло давно, але воно не стосується децентралізації. Це потрібно було робити раніше, але ніхто не мав сміливість брати на себе відповідальність за такі дії. Дякую. Андрію, ну, тут я би сказав, якраз це той негативний, скажімо, такий нюанс при об'єднанні територіальних громад. Чому? Поясню. По-перше, це так званий процес оптимізації, коли, прораховуючи бюджет об'єднаної громади, ну, мабуть, що вважається недоцільним утримання цього навчального закладу з фінансової точки зору. Але завжди для нас ми ставимо в пріоритет те, що все ж таки реформа повинна приносити покращення мешканцям наших сіл. Вона повинна бути для мешканців цих сіл. В нашому селі дві школи і санаторна школа-інтернат обласного призначення. Школа 1-3 ступеня отримала в тому році статус опорної школи. Само по собі це означало те, що повинні бути закриті філії, і учні з Мішківської школи повинні були переїхати, навчатися або перейти навчатися в Мішково-Погорілівську школу 1-3 ступеню. Мішківська школа 1-2 ступеня, 9-літка. Але ж, оскільки нашому процесу спілкування з громадою вже майже 3 роки, і перед тим, як приходити до ОТГ, до об'єднань, до реформувань, ми завжди ставили за мету прямий діалог з громадою. Це раз. По-друге, пряму відповідальність самих громадян за те, що відбувається в нашому селі, в нашій громаді. Це два. І тут саме таку визначальну роль в збереженні школи зіграла громадська позиція наших мешканців, які відстояли в буквальному смислі слова від закриття нашої Мішківської школи. Навчається 165 дітей, і ми зберегли її. Це немало. Тобто, якби це прийняли, то дітям яка відстань їм би вони мали долати кожного ранку? Але ж не завжди відстань грає визначальну роль. Да, немає сполучення такого, як вимагають правила дорожнього руху для перевезення дітей, тому прийшлось би їхати через місто. Це раз. По-друге, це шкільні автобуси. Ну, а насамперед, цей соціальний негативний момент, коли ось вам реформа і закривається школа. Тому для нас було неприпустимо на даному етапі, і так не погоджуються в об'єднання, а ще якщо ми почнемо закриватися, не об'єднавшись, то це прямий шлях би було до провалу цієї реформи 100%.
Тому тут дуже важлива, мабуть, що сама позиція керівництва і громад, і відділів освіти, і все ж таки пошук напрямків і виходу з цієї ситуації. А можливо, шляхи оптимізації треба шукати десь ще в інших таких шляхах. Заробляти більше. Не в дітях, так? І не в школах. Я з вами згодна в цьому питанні. Чи відповідає назва закону про добровільне об'єднання територіальних громад дійсності? І чи дійсно закон враховує добру волю громад? Юрій, будь ласка. В нашому випадку це в дійсності було добровільне об'єднання, адже дві сільських ради проводили громадські слухання, де люди виявили той факт, що вони хочуть об'єднатися і попробувати себе в новому форматі при новій громаді. Так, зрозуміло. Андрій? Я вискажу свою точку зору, тому що, може, на перших стадіях реформування це і так і відбувалося, але чим глибше ми поринаємо у вихрі цієї реформи, тим більше ми бачимо такий, якщо можна назвати це, прихований шантаж або такий прихований інформаційно-освітницький такий голод певний для тих, хто не об'єднався. Я поясню, що це означає. Це, по-перше, те, що ми не становимося учасниками жодних з проєктів, які є для ОТГ, вони прописані саме для ОТГ, і села, які не ввійшли в об'єднання, позбавлені права програми «Добра», яка націлена на і освітянські проєкти, і на економічні, і на благоустрій. Програми «Юліт Юкрейн», та, що теж мала б нам довести всі, скажімо так, позитивні моменти об'єднання, але ж чомусь так відбувається, що якщо ти не об'єднався, то не приймаєш участі, не знаєш, не володієш інформацією і такий майже закритий клуб під назвою «Об'єднані територіальні громади». Це наш погляд на реформу. Я хотів би доповнити свого опонента. В дійсності це, можливо, десь погрішності якраз руководства, тому що зараз інформаційна база є дуже велика і дуже розширена. Є різного типу посилання, і я впевнений, що навіть необ'єднані громади, які не війшли в об'єднання, мають можливість в доступній формі з тим же самим юлідом пропрацювати. І є можливість, можливо, вона косвіна десь, але ті аналітики, які працюють в програмі «Добре», вони залучаються туди на платній основі через програму «Добре». Якщо все ж таки ви хочете розглянути ці варіанти, ви можете звернутися, я думаю, до ж самого Юліда, він до вас приїде з програмними спеціалістами, які зможуть вам розказати, які перспективи все-таки є від об'єднаної територіальної громади, що ви зможете побачити в своїх населених пунктах при об'єднанні, яким чином ви зможете так же само впливати на центральну садибу, якщо вона не у вас вийшла, і чи всі повноваження будуть знаходитися в центральній садибі. Я хочу сказати, що є така окрема думка, що от центральна садиба, там все переходить до неї, всі структурні підрозділи повинні знаходитися там. Це помилкова думка, тому що ми, в принципі, можемо розміщати там, де нам це удобно і де для цього потребують люди більшості випадків. От якщо вам потрібно десь адмінресурс, адміністративні ЦНАПиці поставити, тому що у вас більшість людей там займається підприємством, їм потрібні ці довідки, витяги, то ви можете його зробити у себе. Не обов'язково він повинен знаходитися в тій же самій центральній садибі. Так само і пожежні частини. Помимо того, я хотів би сказати, що нам якраз і дають оті моменти, щоб ми відповідали за пожежну безпеку, щоб ми відповідали за громадський порядок, щоб ми відповідали за первинну медицину, щоб ми відповідали за освіту, щоб ми відповідали за ті дитячі садочки. І нам надають цю перевагу, і також нам дають інфраструктурні об'єкти всі, щоб ми за них відповідали. І таким чином я не можу сказати, що в мене там дві сільські ради, вони в чомусь десь обіжені, тому що ти дивишся на ті проблеми, які відбуваються, і помимо того, що ти приймаєш, що ти хочеш, ти слухаєш людей, які говорять про те, що тобі треба зробити і там. І помимо цього в тебе є ті депутатські состав, які тобі от безпосередньо укаже ту точку зрення, і вони виражають саме людей. Тобто тут багато нюансів. Якщо ви хочете щось почути, щось побачити, то я так вам пропоную трішки подивитися сайти, які пов'язані саме з децентралізацією, і там, можливо, будуть ті ссылки, ті номери телефонів, ті адреси, де можна поспілкуватися саме по об'єднанню, і навіть у вашому випадку, і в нашому випадку.
Тобто, якщо громада ще не об'єдналась, то я так розумію, вона все має право брати участь в програмах. Це ж не в рамках тільки децентралізації. Є програми спеціально профільні, да, про те, що ми сказали. Які допустим, ми да, програма «Добра», от вона специфічна. Вона діє тільки в об'єднаних територіальних громадах. У них проходить конкурсна основа, ти заповняєш там заявки, і це проходить тільки для громад. Ну, програма «Юліт», я наскільки бачу, вони можуть працювати навіть не з об'єднаними територіальними громадами. Вони працювали у мене до того в сільській раді, щоб показати, що таке об'єднання і як воно вийде на по самому ділі. Я зрозуміла. Андрій, ну, яку для мене є маєте? Таким, ну, скажімо так, ще одним аспектом те, що інформаційний голод, по-перше, тому що все направлено на те, що вже створено, і пересічному громадянину узнати, скажімо так, дуже там прискіпливо, що таке об'єднання і з чим його їдять, вибачте, досить складно, тому що це треба посилання, це треба дозвонитися, це все зробити, а об'єднання терогромади все ж таки нянчать, як мале дитя. Тому тут деякі такі дискримінація по відношенню до нестворених, до сільських рад пересічних. Я зрозуміла. Як ви думаєте, в наступному році це добровільне об'єднання збережеться, чи все ж таки воно буде примусовим? В подальшому, Андрій, будь ласка. Ну, це дуже складне питання. По-перше, так. Для того, щоб відмінити слово «добровільне» і закінчити цю реформу, це потрібно все ж таки воля керівництва країни. Вона певним чином же залежить і від адміністративно-територіального устрою держави. І тут ще нашій Верховній Раді знову ж таки треба попрацювати для того, щоб більшістю своєю прийняти цей новий адміністративно-територіальний устрій, нові правила гри і таке інше. Ну а по-третє, все ж таки, якщо ми робимо реформу, то на мій погляд, її потрібно робити всіми доступними методами, дослухатися до всіх думок, які є, і десь відходити від правил, від перспективних планів, від якихось там моментів, обирати амбіцію і спрямовувати свої дії на те, щоб якимось чином, якщо не зайшла реформа за 4 роки майже, то, мабуть, що потрібно щось змінити, десь почути тих, хто не хоче. Ці 171 сільська рада Миколаївської області, вона все ж таки повинна почути. Є основа для того, щоб, ну, якісь первопричини для того, щоб, ну, для того, щоб вони не об'єдналися. Тому моє бачення цього питання дуже складне і все ж таки сподіваюся на те, що на 20-й рік або віддадуть повноваження, або пересмотрять і передивляться, перепишуть перспективні плани, або зроблять так, щоб все ж таки вона відбулася в будь-який спосіб. І все ж таки, да, якщо ну, тоді це буде людей. Реформа для реформи, а не для людей. О, якщо ну, бачите, ми з вами одночасно. Да. Якщо все ж таки це реформування, так воно передбачає покращення життя для громади, для людей в першу чергу, то найважчим важелем так це має бути думка громади. Ми в своїй роботі і взагалі в реформуванні, в управлінні країною обираємо систему демократичну, а це, на жаль, чи на щастя, але все ж таки найскладніший такий вид співпраці і або взаємовідносин. Тому що скільки людей, стільки бачень одного і того ж питання, і взяти до, наприклад, нашу громаду в 7 тисяч майже людей, і ми почуємо різні сторони, і врахувати їх досконало там і або ідеально не вийде ніколи. Але все ж таки, я вважаю за те, який що... Компроміс, і ми його дуже успішно використовуємо, все ж таки це прямий діалог з громадою. Це перед тим, як робити реформу і сподіватися на позитивне рішення якесь, потрібно працювати з громадою. Повинна бути така світянська ланка і просвітня, і щоб кожен громадянин розумів насамперед, для чого вона робиться, що вона робиться для людей. А яким чином, які фінансові спроможності, які будуть ресурси залучені до цього, це вже, скажімо так, повинно відійти на другий план. Тому що насамперед людина стоїть в голові всіх процесів, тому що для них ці реформи і задумані. І їм же потрібно їх робити. Тому що найкраща реформа – це та реформа, яка робиться внутрі будь-якої громади, саме мешканцями цього села. Це і є формування громадської свідомості, відповідальності за той процес, який розпочали. Це буде впевненість в тому, що на півдорозі його ніхто не кине. Що це буде доведено до, скажімо так, до фіналу, до логічного свого завершення.
Зрозуміло. Дякую, Андрію. Юрію? Ну, я теж підтримую Андрію в тому випадку, що добровільне об'єднання воно повинно продовжуватися. А яким чином це буде завершальна стадія, ще не зрозуміло. Тому що в нас не змінено адміністративно-територіальний устрій. І ніхто чітко не може сказати, що об'єднання громади вже визначилися, як на даний момент там райони, і є адміністрації, і є області. Тож, хочеться сказати, що я думаю, якраз я почув Андрія, і це дуже цікавий такий факт, що в них є інформаційний голод. В дійсності, да, відбувається так, що от якраз в цій децентралізації, коли ми в ній працюємо, ми в ній більше і перебуваємо. І хотілося б, да, я так зрозумів колегу, що їм потрібно все-таки побачити, можливо, даже знутрі цю всю роботу, щоб вони побачили, як воно відбувається, і щоб їм це могли роз'ясняти. Адже насамперед, в дійсності, ми це робимо для людей. Щоб людям було зручно використовувати всі ті соціальні об'єкти, інфраструктурні об'єкти, навіть ті самі школи, більші, маленькі, вони всі роблять це для людей, і ми хочемо це так само зробити. З приводу того, чи закінчиться це добровільним, чи примусовим об'єднанням, ніхто зараз чітко відповісти не може, і нам потрібно спочатку побачити, як це відбудеться на законодавчому рівні, а саме зміни в адміністративно-територіальному устрої в країні. Я зрозуміла. Хочу сказати, що у нас вже є і позитивний досвід об'єднання територіальних громад, і можна щось таке влаштовувати на кшталт обміну досвідом в тих, в кого вже щось відбувається, і ще й зі знаком плюс. Так? Хотілося б трошки детальніше, ми вже сьогодні згадували перспективний план, формування території спроможних громад Миколаївської області. Хотілося б трохи більше зупинитись на цьому ще. Чи знайомі ви з цим документом? Як його оцінюєте? От, Андрію, будь ласка. Перспективний план взагалі? Да, наш? Ну, що це за документ? Ви бачили його взагалі? Звісно, що знайомий, тому що це передусім це настольна наша книга, яка була для створення, де економісти, фахівці, професіонали, 100%, розписували спроможність, прораховували всі варіанти, всі можливості, всі негаразди і видали нам, як саме той прямий шлях до розвитку для створення ОТГ. Ну, але ж є конкретніше трошки, то знову ж таки об'єднати 14 сіл і 7 сільських рад – це дуже велика відповідальність. Створювалось все навколо базового підприємства PepsiCo в Україні, компанії «Сандора». І тут, на мій погляд, трошки хибне, може, бачення було цього питання, чому стало ще, знову ж таки, наперекор об'єднанню. Те, що на мій погляд, створити державну одиницю адміністративну, нову і цілком і повністю полагаючись на приватне підприємство, хоч і велике. Ну, це досить такий великий ризик є, тому що сьогодні бізнес в Україні є, завтра його може не бути. І що робити з 24 тисячами населення, які ми об'єднали в велику громаду? На мій погляд, що більш, може, дієво, чим було, би створити декілька малих громад в цьому перспективному плані, дати спробувати, а потім об'єднати, і об'єднались би самі, якщо було б все гаразд. Тому, ну, на мій погляд, що перспективний план – це добре, але він, ну, недосконалий. Я зрозуміла. Тобто ваше бачення від малих форм до вже великих масштабів, величезних. Так, Юрій, будь ласка, що скажете про це? Перспективний план сам по Миколаївській області, я не дуже вникав у нього, мені там не цікаво було, допустимо, як Первомайськ буде об'єднуватися або Миколаїв, але свій Вознесенський район ми знаємо дуже чітко, адже по самому початку у нас відбувалося, що повинно відбутися 4 об'єднаних громади. І при цьому наші громади там не було в перспективі. І потім ми почали відстоювати, адже ми провели ці зібрання з людьми. Люди вирішили, що ми хочемо все-таки об'єднатися, що ми хочемо сформуватися в тому форматі, як Андрій каже, попробувати, як ми будемо себе відчувати в цьому об'єднанні. І нам вдалося дійти до того, що все-таки в нас в Вознесенському районі виникло 5 громад. І ці 5 громад, зараз кожна з них показує себе по-різному. Є більш успішні, є більш ті, що не встигають. І якраз тут проблема
державні питання, все залежить від кількості людей, від кількості тих підприємств. Щодо факту прив'язки до підприємств, я б такого не робив. Адже в будь-якому об'єднанні громади, от ми зараз чітко розуміємо, ми як громада, ми бачимо, що ми хочемо не тільки бюджет проїдання, який буде використовуватися на ремонти школ, дорог і всього остального. Ми ще займаємося такими економічними профілями, ми хочемо залучити до себе якомога більше підприємств. Щоб коли в дійсності, як Андрій говорить, коли виникне, що якесь підприємство пропаде з нашої території громади, то ми від цього не постраждаємо, тому що у нас будуть ще ті підприємства, які є питомою вагою нашого бюджету. Тому от якраз тут потрібно побачити ті перспективи, які ви можете побачити не тільки, що маєте, а те, що ви зможете мати через деякий час. А перспективний план ми дуже добре всі знаємо, і якраз у нас зараз таке питання стоїть, ми хочемо вносити до нього зміни, а саме з того приводу, тому що дві сільські ради нам дали згоду на приєднання, але ми не можемо їх приєднати, так як вони поза межами нашої громади, і ми хочемо їх внести в нашу громаду, щоб їх приєднати. І це дуже важливе питання наразі, адже ми хочемо до цього дійти, ми хочемо з тими людьми працювати. Я зрозуміла, дякую вам за ваші відповіді. Скажіть, будь ласка, що таке спроможна громада? Ваше бачення. Андрій розпочне, будь ласка. Знову ж таки, в якому аспекті ми будемо це розглядати? Якщо економічно, то звісно, що не в грошах щастя, а щастя в тому, щоб вони були. В кількості. Так, в кількості. Але все ж таки, це комплексне поняття таке. Якщо брати нашу громаду, то я з впевненою мірою і з впевненістю великою назвав би її спроможною і дуже вдалою, незважаючи на те, що ми не об'єдналися. Якщо коротко про головне, то реалізовано близько 90, мабуть, соціальних проєктів економічних в благоустрої. Це і більше 40 вулиць отримали своє нове освітлення. Це 12 вулиць, які отримали тверде покриття. Це більше 3 кілометрів водогону відремонтовано і зроблено. Це от затверджений на Раді регіонального розвитку будівництво спортивно-розважального комплексу на 350 місць. Це буде 5 в одному, і спортивна зала, і будинок культури, якого у нас, до речі, нема, на жаль, до сих пір. Нема. Тому ми використовуємо все, що тільки можна, для того, щоб дати не тільки хліба, а й зрелищ, все ж таки населення. Це немаловажний аспект розвитку культурного життя і наповненості. Це і багато соціальних проєктів, це і участь, знову ж таки, не брали в проєкт екологічний по роздільному збору сміття. Спромоглися, достучалися, включили нас в обласні ці змагання, скажімо так, і ми посіли друге-третє місце зі 136 обласних шкіл в цьому році. Це і освітянський проєкт, який ми вже зробили на базі наших шкіл. Це навчальний процес протягом 2 років, міжнародний такий, скажімо так, по роздільному збору сміття, де коучі з Прибалтики навчають нас процесу, ну, скажімо так, правильного поводження з побутовими відходами. Ми раді те, що ваша громада має багато досягнень, раді, що все це відбувається, це дійсно не так просто це все зробити, запровадити, але все ж таки, коротко, на ваш погляд, спроможна громада, що це? Це громада, яка, як принцип життя якої і відповідає потребам населення. Якщо нема соціального гніву, бунтів і державних переворотів якісь, то значить все нормально. Тому кожна громада по-своєму спроможна. Хтось бачить в пріоритеті бюджетні надходження, а комусь достатньо гарних пісень. Ми вас зрозуміли, ми вас почули. Дякую, Андрію. Юрію, ваше бачення перспективної громади, будь ласка. Ну, я хотів би сказати, що для мене спроможна громада – це та громада, в якій люди не помнять, що в них є влада, і коли вони кудись їдуть, вони завжди хочуть повернутися додому до себе, адже там їм дуже яскраво жити, і вони мають чим займатися. Таким чином. Бо вдома краще, так? Так. Да. Я зрозуміла, дякую. Формування бюджету об'єднаної територіальної громади і самостійної сільради. В чому різниця і де перспективи кращі, на ваш погляд? Юрій, будь ласка.
Ну, я знаю, що в нас формується бюджет нашої громади. Це якраз надходження, які йдуть від податок на землю, оренда земельна заходить до нас. Але відмінність від сільських рад, вони не отримують податок з доходу фізичних осіб і податок з доходу юридичних осіб. Адже це та валова частина, яка надходить до нас, і в нас бюджет збільшився в 2-3 рази від того, який ми бачили в окремих сільських радах. І тому важливо бачити, що ці якраз зміни, і ми бачимо, де ми можемо додати собі в бюджет, і ми працюємо над цим всім, щоб розвивати. Я зрозуміла, дякую. Андрію? Надходження ті ж самі, але ж на відміну від ОТГ у нас зберігається ще, чи збережений акцизний податок 5% для наповнення. Але ж такий прикрий факт, що ПДФО ми не отримуємо. Але тут, як кажуть завжди, такий вагомий поштовх для того, щоб шукати інші джерела наповнення бюджету і, скажімо так, фантазувати на цю тему. І ми прийняли для себе трошки інший шлях і розуміємо, що зараз ми ПДФО отримати не можемо, тому створюємо потужну таку ланку комунальних підприємств, які по наданню послуг населенню. Для мене це в пріоритеті, тому що, по-перше, бюджет лишається і наповнюється внутрі громади. Ми не залежимо від будь-яких там примх бізнесу, таке інше, а все ж розвиваємо свою матеріально-технічну базу і сферу послуг для населення. Тим самим ми так себе там трошечки страхуємо в плані того, що наше ПДФО залишиться у нас, і наші послуги, і наші громадяни, і мешканці нашого села самі і будуть наповнювати наш бюджет, користуючись нашими послугами. Це і там водовідведення, водопостачання, це і поточні ремонти, і таке інше. Дякую. Дякую. Як ви нагадаєте, яким чином треба обирати адміністративний центр об'єднаної територіальної громади, щоб це максимально відповідало потребам людей? І чи всі об'єднані громади, наприклад, і ваших, наприклад, враховували це, в даному випадку, вибачайте, Юрію, наприклад, у вашому випадку, враховували цей принцип? У нас можна сказати, що в нас дві типових сільських ради були, де якусь відрізнити від іншої не було можливості, адже на етапах розвитку ми були почти ідентичні. У нас було по сільській раді, по будинку культури, по дитячому садочку, по школі на території. Тобто сказати, що хтось десь краще, десь хтось гірше, ми не могли. Ну, тут пішов вже принцип такий, що вони перші подали нам запрошення, і, в принципі, етап, щоб не розламати цю громаду, ми від нього не відмовилися. Ну, люди дуже довго згадували про те, що все-таки ми дали згоду, а ми не стали центром громади. Але зараз на даному етапі є якісь такі нюанси, які не дуже подобаються людям, адже громада стала називатися. Там, я родом з того села, яке приєдналося, і тут так вийшло, що люди все-таки возмущалися, але вони бачать, що не та сільська рада, ми їх не ображаємо ні в якому випадку, ми працюємо на рівних засадах, десь краще, десь гірше, але це вже залежить в кожному випадку окремо. Тобто, а якщо вибирати центр громади, то тут є такі вже навіть базові норми закону, які передбачають, що та сільська рада, яка має краще розвинену соціальну сферу, інфраструктурну сферу, яка має більше об'єктів комунальної власності в гарному стані, це не значить, що їх може бути багато, але вони не придатні для використання, в гарному стані та сільська рада повинна стати центром. Це передбачається тим, тому що там будуть працювати люди. І для цього потрібно і приміщення, і інфраструктура, щоб добиратися до цієї центральної садиби. Я зрозуміла. Дякую, Юрію. Андрій, як ви вважаєте, яким чином треба обрати адміністративний центр громади? Ну, у нас цього питання не виникає, тому що ми все своє життя майже і живемо в об'єднаній громаді, тому що я скажу, що у нас 4 населених пункти в одній сільській раді. І площа досить велика, у нас 46 квадратних кілометрів площа населеного пункту і 7084 вулиці, тому дуже такий складний обсяг і великий обсяг роботи.
Тому центр у нас, як і був, він один. А якщо казати про перспективу об'єднання в громаду згідно перспективного плану Воскресенського, то деякі ж, звісно ж, стають на перепоні фактори того, що відсутні транспортне сполучення, відсутні, скажімо так, і маршрутні таксі, і все таке інше. Старостат лишається або там буде, але ж завжди, втрачається та унітарність і та можливість близького спілкування саме з головою громади і з депутатським корпусом. Тому що, в принципі, переїде за 15 кілометрів і вже 90% населення майже, мабуть, не дійде до голови. Я зрозуміла. Дякую вам за ваші відповіді. Хотілося б запитати з приводу того, що в Україні зараз запускаються нові реформи, так, постійно, в принципі, які йдуть до найвіддаленіших куточків нашої країни. Це реформи медицини, освіти, навчання, там, адміністративних послуг, тощо, там багато. Кому, на вашу думку, буде легше реалізовувати ці та впроваджувати в життя ці реформи? Об'єднаним територіальним громадам чи все ж таки тим, хто вирішив жити самостійно? Юрій. Я в даному випадку буду склонятися до того, що все-таки об'єднані територіальні громади, вони легше будуть сприймати саму реформу, вони будуть її впроваджувати і вони будуть бачити це все. Адже вони пережили вже одну реформу і вони розуміють, де є загвоздки, і вони вже будуть переконані, чи більш так можна побачити, чи вона буде позитивною, чи вона буде негативною. Зараз в країні дійсності відбувається дуже багато реформ. Я думаю, все-таки саме успішна – це децентралізація, тому що ми пов'язані і по децентралізації, як громада, ми і з освітою пов'язані, і ми пов'язані з медициною, і ми бачимо, що там є прогалини, які потрібно підтягувати, щось міняти. А в нашому випадку в громаді це потрібно тільки удосконалювати і напрацьовувати, а там потрібно виправляти навіть. Я зрозуміла. Критикувати завжди легше, але критикувати не буду. Я єдине, що, мабуть, що додам до всього цього, що легше і якісніше впроваджувати реформи там, де суспільство до них готове. Де є діалог влада-громада, де є пряма участь людей в будь-яких соціальних процесах, які відбуваються внутрі самого села або ОТГ. Тому реформа повинна бути ще і роз'яснена населенню, донесена до свідомості. І тоді я вважаю, що буде результат якийсь. Дію реформи всі бачимо, і не хотілося б загострювати без того болючі питання, але ми маємо реформу поліції, коли один дільничий на 10 сіл, амбулаторії, які закриваються. До речі, ми будуємо нову амбулаторію по державній програмі. У нас на 4 лікаря з машиною. Добре, дякую. Я вважаю, щоб ваше починання завершилося в обох громадах тільки позитивно. Ми завершили третій раунд дебатів. Дякую вам за ваші змістовні відповіді, за аргументи, які ви надали сьогодні. Було цікаво. На завершення дискусії давайте підіймемо підсумки. Скажіть, будь ласка, який аргумент опонента ви вважаєте сильним? Юрію, будь ласка. Я думаю, що сильна все-таки в опонента така позиція – це те, що він хоче прислухатися до жителів його сільської ради. В дійсності потрібно постійно працювати з жителями, і я думаю, що тут потрібно буде їм роз'яснити, інформаційно наситити їхні по децентралізації. Я думаю, у них поміняється своя точка зору. Я зрозуміла. Дякую, Андрій. Дуже мало часу для того, щоб глибше і детальніше позадавати питання Юрію, тому що насамперед для нас тих, хто поза процесом, або осторонь, або спостерігачі, як скажемо так, завжди дуже багато питань для того, щоб зрозуміти, чи підемо, чи не підемо, і як це буде відбуватися. Але ж для себе зрозуміла велика така річ, що це економічна спроможність насамперед, і відкриті шляхи в подальшому. Це по повноваженням, в принципі, ми на сьогодні маємо таке становище, що ми взяли на себе вже більшою мірою районні навантаження. Ми фінансуємо і пожежну охорону, і ліки,
і соціальний захист, територіальний центр, тому і дитячі садочки, і спорт. Тому тут ми зі свого бюджету тільки 1 800 000 віддаємо на програми в райони. Тобто це великий реверс. Так. Так, дякую, Андрій, дякую, Юрію, дякую вам за участь в дебатах Миколаїв, дякую за цікаву інформацію, за корисну інформацію, сподіваюся, на жаль, мало часу для того, щоб ми дійсно обговорили ще більше питань, наприклад, зупинилися на проблемних, болючих питаннях, але розуміємо одне, що треба більше говорити про це, більше казати про досягнення тих, хто об'єднався, наприклад, так, і освічувати це в ЗМІ, в Україні, щоб громада бачила те саме, що робимо ми, телеканал «Миколаїв», а саме проєкт «Дебати Миколаїв». Ми сьогодні розказуємо нашим телеглядачам найкращим про те, що відбувається сьогодні в наших громадах та в ОТГ, як відбувається реформа. Тобто насичимо цей голод. Я хочу подякувати вам ще раз і побажати вам успіхів у вашій подальшій праці. Я нагадую, що нашим телеглядачам, що сьогодні в студії, у нас були Юрій Заволока та Андрій Ботанін. До наступного вівторка. Побачимося на Суспільному.